Молодь у селі Биківці на Шумщині долучилася до придбання автомобіля для бійця Збройних сил України. Помічниця старости Надія Мартинюк розповідає, юнаки та дівчата збирали кошти на розвиток власного молодіжного хабу. Коли розпочалася повномасштабна війна, вони вирішили пожертвувати гроші. Розпочалася страшна війна. І я вам скажу, молодь не злякалася. Молодь згуртувалася ще більше, і вони стали думати, чим вони можуть стати бути корисними. Вони свої ті кошти відкладені, які вони відкладали крупинка до крупинки, вони всі ті кошти віддали на Збройні сили України. Із села Биківці на війну пішло 13 чоловіків, каже волонтер Анатолій Нетривчук. Одному із захисників для виконання бойових завдань був необхідний автомобіль. Львівські волонтери збирали ті кошти, і ми вирішили, що також додамо те, що ми мали. Нині дівчата і хлопці продовжують працювати для наближення перемоги. Вони організовують творчі вечори та ярмарки, щоб зібрати кошти на потреби Збройних сил України. Минулого тижня робили таку програму для дітей, щоб зібрати кошти для воєнних наших, щоб відволікти дітей від цієї війни. Всякі розважальні ігри, був невеличкий концерт. Також був ярмарок. Молодь зі села Биківці готує вареники та випічку для українських захисників, а також плете маскувальні сітки. Усе це волонтери доставляють на передову. Відколи почалася війна, з самого початку зразу люди збиралися, і всі, і не тільки оця наша команда, ми всі збиралися з села, ми плели сітки. В школі в нас збиралися люди, там і вареники ліпили, і пампушки пекли, всяке печення. Таким допомагали, відправляли на війну. Вікторія каже, оптимістичного настрою додають патріотичні пісні. Дівчата і хлопці вивчають популярні композиції, знімають відео та публікують у соціальних мережах. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо. А ми нашу славну Україну. Людмила Путькалець, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Слава Україні! Героям слава!